свій 437-й рік з дня заснування та 19-й з дня народження відсвяткував Національний університет Острозька академія. Це одна з найважливіших подій року у житті університету, як для студентів, так і для викладачів. Традиційно у костюмі пасічника усіх вітає ректор університету Ігор Демидович. Я щиросердечно вітаю вас святом. Святом Острозької академії, з Днем Національного університету Острозької академії. Вітаю вас! Ще однією знаковою цьогорічною подією для університету стало здобуття 5-ї сходинки у рейтингу найкращих класичних вузів України. Та як стверджує Олексій Губанов, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації, це ще не межа. Визначний заклад Острозька академія і для Рівненщини, це всі, напевно, історичної Волині, це символ і, на щастя, це відроджений символ. Тому абсолютно не випадково, я думаю, Острозька академія потрапила до п'ятірки найкращих класичних університетів України. Я думаю, що це теж не верхня межа росту. Подарунком від студентів для своєї альма-матер стало встановлення рекорду України наймасовішим читанням творів Тараса Шевченка. У декламуванні віршів взяло участь 2100 осіб. Представником національного проєкту «Книга рекордів України» Олександром Шустрюком було зафіксовано рекорд України у категорії «Масові заходи». Сьогодні у масовому виконанні творів Тараса Шевченка взяли участь 2100 чоловік. Унікальність цього рекорду в тому, що це є наймасовіше виконання творів Шевченка у вигляді поетичного марафону. Після встановлення рекорду на стадіоні відбувся флешмоб, у кінці якого студенти створили живий портрет великого кобзаря. Та на цьому свято не закінчилося. Презентація творів мистецтв від відомих живописців відбулася у галереї в честь дня народження Острозької академії. У цей час на дворі відбувався концерт від студентів та святковий ярмарок, на якому можна було придбати все – від меду до страв національної української кухні, приготованих учасниками обмінної програми «Канада світ молодь». Тут дуже все чудово, дуже гарно, така атмосфера. Сьогодні в академії найважливіше свято року. Ставимо рекорди, відкриваємо виставки та просто розважаємось. Олександр Пахальчук, Володимир Синяк. Новини Острозької академії.